до чужої зони. Влаштовує. Шайба не влучає в ворота, хоча так віддавав на ляльку, на Мільохіна. Пангел Юлдашев. І знову спалахують пристрасті, подивіться. Тунхузін, Денискін, Дубінін. Так, хто там другий гравець Донбаса? Карамнов. Там Григорян і Костіков на всяк випадок у клінчі зійшлися. Ситуація, яка б команду об'єднала. І ви бачите, що на лаві усі в прекрасному настрої. Так, тут Тунхузін із Дубініним під'їжджає ззаду на Тунхузіна суперник. Вже, до речі, в другому матчі Варава в першому періоді, тут Денискін. Ну і ви розумієте, що в принципі то кодекс хокейної честі, він не передбачає такої поведінки.